Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандро Петефі 7. 19 грудня на Закарпатті передбачається хмарно з проясненням. Часом невеликий сніг, місцями туман. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі – -4-9, вдень – від 1 до 6 морозу. У горах вночі 5-7 морозу, вдень від 2 до 5 морозу. Ужгород – мінлива хмарність, сніжитиме весь день. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 3 морозу, вдень до 2. У Великому Березному хмарно, сніг. На дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 5-7 морозу, вдень 2-5 нижче нуля. У Перечині хмарно, падатиме сніг. Температура повітря вночі 3-5 морозу, вдень -2-4. У Міжгір'ї хмарно, сніжитиме. Вночі термометр показуватиме 5-7 морозу, вдень -2-5. У Воловці хмарно, сніг, місцями ожеледиться. Температура повітря вночі до 7 морозу, вдень до 5. У Мукачеві хмарно з проясненням, падатиме сніг. Температура повітря вночі від 0 до 3 морозу, вдень від 0 до 2. У Сваляві мінлива хмарність, сніг, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі -3-5, вдень -2-4. У Тячеві хмарно, з проясненням, сніжитиме. Вночі -4-6 морозу, вдень від 1 до 3. У Хусті мінлива хмарність, падатиме сніг. Вночі стовпчик термометра показуватиме -6, вдень до -3. У Виноградові хмарно, з проясненням, весь день сніг. Температура повітря вночі від 0 до 3 морозу, вдень від 0 до -2. У Берегові мінлива хмарність, сніжитиме. Температура повітря вночі до 3 морозу, вдень до 2. В Віршаві хмарно, з проясненням, сніг. На дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 3-5 морозу, вдень -2-4. У Рахові хмарно, падатиме сніг. На дорогах більшої частини ожеледиться. Температура повітря вночі -5-7, вдень від 2 до 5 нижче нуля. Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандро Петефі 7.